Не дайте хліба, дайте дорогу. І з такими закликами вийшли мешканці Заболотова та навколишніх сіл. Вважають покриття дорожнє неналежного рівня. Леонід зовут. Леонід, ви звідки? З Молдавії. З Маняви? З Молдавії. З Молдавії. Що ви можете сказати про те, що зараз відбувається? Що, люди бастують, що дороги дуже погані. Вам стояти в дорозі? А що стояти? Я стою, я опаздую на вигрузку в Германії. Що ви можете порадити людям зробити? А що порадити? Нам неправильно роблять люди. Правильно роблять. Ну, ми страдаємо, о чому діло. На час вони страдають, все, ми водителі, люди теж страдають. Заболото. Чому сьогодні сюди прийшли? Тому що хочу, щоб нарешті наша влада виділила якісь кошти на нашу дорогу. І щоб у нас була нормальна дорога. Як ви гадаєте, це допоможе? Та звичайно. Кожна громадська думка повинна вплинути на це. Якщо ми будемо сидіти вдома, то взагалі нічого не зробимо. Хліба не треба, дорогу давай! Дорогу! Давай дорогу! Об'їзду! Рекомендуйте, будь ласка, як вас звати? Олександр. Ви звідки? З Хлібичина, рядом біля цього, біля Заболотова. Чому сьогодні сюди прийшли? Прийшли сюди, бо ну, бачите самі, які дороги зараз, становище таке, це вже не перший рік. Податки, кошти на все виділяються, а дороги от не ремонтують. Це проводяться типу ямкових робіт. Привозять такі здорові граві, це просто одну машину розтягують на декілька кілометрів і все. Машини ламаються, все. Особисто я вже мені надоїло ремонтувати і ходову, і тратити гроші свої на колеса. Це все. Доки плануєте стояти? Будемо стояти тут, доки щось не вирішиться. От зараз у сільській раді, селищній раді зібралася колегія і вирішують, що зараз будуть робити. Є керівник, директор облавтодор, і будуть вирішувати. Він буде казати, до коли це почнуть, хоча б мінімально починати це робити. Фотосесія починається. Ви дивіться, куди ми маємо тікати з вами. Так, куди, бо це так, хвилинку уваги. Значить, перше. Ми домовилися разом за участю ваших представників. Голова районної державної адміністрації Андрій Леонідович Рябошапко, начальник автодора Рачкевич Володимир Степанович, голова ваш селищної ради, депутат районної ради, там був представники, значить, інші там депутати районної ради і ваші селищні ради. Домовилися слідуючи, що з завтрашнього дня, а практично з сьогоднішнього, вже це почалося, лише то, що техніка тут, а друга в іншому місці. На протязі цього тижня, сьогодні в нас четвер, і наступного тижня має завершитися перше. На протязі пару днів відкачати ці всі води, техніка для відкачки води займається цим я буду триматися на контролі. Значить, відкачуємо ці води. Зразу хотіли поставити помпи, махом відкачати. Якщо таким шляхом йти, це треба скидати людям десь на городи під хати. Недобре. Тому є спеціальні сас-машини, які будуть це відкачувати. І маємо це осушити. Це перше протягом цього тижня. По ходу підходу води далі сніг тає, будемо весь час це качати з тим, щоб дорога була суха. Друге, з завтрашнього дня, практично сьогоднішнього, вже є загружена техніка. Білим щебенем, це що з надвірної ми забираємо. Ми шотруємо протягом цього гравіюємо, ну цим щебенем, щебенюємо дорогу. Цей і наступний до кінця тижня. Ми маємо завершити цю програму. Друге, прийняли рішення, що тут постійно, з завтрашнього дня, грейдер, постійно має бути каток, який це прикатувати, так, щоб можна нормально відкрити дорогу. Слідуюче питання. По лінії облавтодору. Значить,
вирішуємо, до речі, ваші всі представники, хто має бажання, вівторок, п'ятниця, в 3-й годині дня ми будемо весь час тут в селищній раді проводити планьорки по цій дорозі. Де будуть представники облавтодору, я буду постійно це проводити, ваші представники, голова селищної ради і хто з вас бажаючий, це в актовому залі селищної ради, приходите, можете сидіти, приймати участь в цій роботі. Слідуюче питання. На протязі ця робота проводиться, після зразу, крім цього, і цей ямковий маємо зробити. Це всі ці роботи по підправленню цієї дороги будуть йти до пасхальних свят. 5-го Пасха після провідної, до цього часу йде заготовка відповідних матеріалів, де починається робота по капітальному ремонту дороги. Капітальний ремонт дороги – це не поверхнево, це разом з основою. Бо тому що ця основа, яка є, це витримує 15-20 тонн, і тому ми маємо зараз проблеми. Тому в цьому плані прийнято рішення робити це. Значить, інше ще є, до вас яке є. Цей транспорт, який буде йти з Чернівців чи з Коломиї, з тої сторони, значить, ми мусимо пустити одну сторону одним об'їздом, другу – другим. Щоб тоді, коли буде ця робота робитися вже, бо це ж треба і основу, все, щоб звільнити для робіт на цій дорозі, запустимо транспорт тими сторонами. Значить, це є та ситуація, яку домовилися. Крім цього, облавтодор взяв на себе зобов'язання, значить, за короткий час провести капітальний ремонт системи каналізації під дорогою, капітальний ремонт і очистити. Беру Чернівців, там домовленості є за відповідні ці кроти машини, розчистити цю всю лівньовку і каналізаційну систему. Таким чином ця робота починається з завтрашнього дня і ніяких бріхонь не буде. Друге, ми домовилися ще інше, що якщо з однієї сторони якась буде проходити фальш, вам ніхто не заборонив вийти на дорогу. Таким чином беремося разом до роботи.